хто питає, що такого особливого готує 10-й ювілейний Бандерштат, ми, напевно, однозначної відповіді досі не маємо, тому що все, що ми робимо, напевно, все буде якимось особливим і визначальним таким. Насправді, цього року, напевно, в цю маленьку локацію ми, як ніколи раніше, напхаємо, можна так сказати, різними класними і змістовними речами. Як і завжди, це буде те саме дитяче містечко, яке виросло разом із членами оргкомітету фестивалю, і, відповідно, виникла така потреба вже робити якусь локацію для наших найменших відвідувачів. Так само буде цікавим і така фудзона, яку ми цього року робимо з організаторами Луцьк Фудфест, як ви вже, напевно, знаєте. Так само у нас буде цікава гутіркова програма. Я не буду вам розказувати, чи ми там думаємо про перенесення, чи не думаємо все інше, але я сподіваюся, що цей фестиваль буде найкращий за всі роки. Є для цього перспектива. Але, очевидно, ми будемо думати над його майбутнім, тому що, власне, 10 років. Це не те, що там ми видихаємось, ні, але я думаю, що мають бути якісь нові звитяги фестивалю, нові, я не знаю, формати, нові бачення, тобто нові люди в оргкомітеті. Тобто, ну, вже дуже багато того, що було, і цього року буде на фестивалі. Ми вже пройшли, треба нові вершини. А про гутіркову сцену, вона, мені здається, буде найцікавіша за всі роки. Ми запросили Андрія Парубія, голову Верховної Ради, буде Володя Парасюк, буде Надія Савченко, Давид Саквараліце, творець нової партії «Хвиля», і колега Михайла Саакашвілі. До речі, Саакашвілі запросили. Не знаю, він ще думає, там буде мати він можливість чи ні. Тобто, в принципі, гутіркова сцена буде дуже цікава. Ну, ми подивилися кількість квитків, які купили лучани і львів'яни. Ну, треба сказати, що втричі більше жителів Львова, ну, купили квитків, ніж лучан. Я не хочу там скаржитись, розказувати, що нас там не чують, все інше. Все це ми знаємо, розуміємо. Просто щире бажання. Побажання, заклик до жителів міста Луцька прийти на фестиваль.